Едем на море, на море. Смотри, смотри впереди. Чуешь, начинал очком потихоньку брать. Тамерлан, смотри в окно. Я открою, смотри слева. Иди сюда, Вона може гріється. Так вони всі понад берегом. Іди до мене. Я тобі отдам. Ні. Та нормально. Хочеш тебе Я один раз маму так ходить. Карелия, не надо его сильно в воду. Он кашляет. Да, сильно глибоко не лізь. Карелі, якщо ви утром встанете, будете оба сильно бухикати, от сложили манатки і додому. Ди. Ой, уперлося. Мам, покажешь. Ага. Тебе холодно? Иди в полотенце. Ні. Вона жива. Жива, конечно. Жива, звісно. Папа, вона не хоче. Ні, а тут, де її щупальця, її трогати не можна. А от тут осички, коли дотрагують, Можно. можна. Ну за саму голову, вот. Вот голова. Злиться чи ні? Я ж не знаю. Сколько у нее? А небо, да, она или нет? А дай до сюди. Це не глибоко буде. Да, так чого не збрав?